Україні! Слава Україні! Ви думаєте, що я приїхала без ліхтарика? Чи всі бачать мій ліхтарик? Він не такий вже маленький, бо то з Майдану. Той прапор всі бачать? Він є величезний. На весь всесвіт. Бо він теж з Майдану. Як я маю прапор, як я маю ліхтарик, то що я маю робити? Нім! Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запанує мій браття у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького раду. Слава Україні! Ви не вмієте так? Ану, пустили ліхтарики додолу. А коли говоримо героям слава, піднімаємо до гори. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! А тепер, щоб Путіну стало страшно. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! А тепер, поки ви стоїте, я хочу, аби ми всі зробили клятву Україні. Такого на початку програми. Таке дозволите мені? Ви тільки за мною повторюєте, але не бійтеся, я скажу все те, що українці хочуть говорити. Але за мною. Добре, я говорю слово, а ви за мною. Я українець. Я українець. Клянусь. Що буду все робити. Все можливе від мене. Щоб захистити Україну. Щоб зберегти Україну. Save Ukraine. Save Ukraine. Save Ukraine. А тепер робимо таке. А тепер таке робимо. За Україну, мир і спокій. За Україну, мир і спокій. За Україну, мир і спокій. Я люблю вас і буду молитися за всіх вас, за Україну. Я Путіна ніколи не пущу в Україну. Я вам це обіцяю особисто. Що завгодно, тільки не українське серце. Це неможливо, він через це не переступить ніколи. Я тільки хочу вас просити, щось робіть з тими політиками, тут, всюди. Щось робіть з тими селебритіс. Нехай вони більше активні будуть. Нехай вони від вашої, як то кажуть, пресу, нехай вони не розслабляються. Я дуже гостро говорила за деякі дії всіх політиків. І ви кожен маєте свою думку зараз. Чи активні вони, чи ні? Чи є ті санкції, чи ні? Чи немає їх? Чи все роблять для того, щоб в Україні був мир? Чи лише шукають якісь меседжі, щоб залишитися в бізнесі з Путіним, а говорити якісь гарні речі для мас-медіа? То ми таке не потерпимо, тому що нам потрібні рішучі дії. І якщо політик
хоче залишитися політиком, хай він визначиться, він з Путіним чи з Україною, він за війну чи він за мир. І ми вимагаємо всі українці по всьому світу, щоб всі політики сказали, ми за мир в Україні. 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 Я чую, що ви хочете сказати за Путіна. А я вам хочу ще більше сказати. Але ми будемо співати і танцювати. Знаєте чому? Бо це є наша енергетика. Це є наш драйв. І в нас його ніхто і ніколи не забере. Я вас люблю тільки за те, що ви українці. І цим все сказано. Хочеться ще сидіти, чи кожен хоче якісь рухи зробити. Покажіть мені, що ви українці, що вас є багато драйву. Все, нема чого зараз відпочивати. Україні потрібна енергія! All I know, I'm getting wild when you look at me like that. You have put my heart on fire and it makes me go. Співаємо! Я не бачу. Ти бачиш? Ні, нема. Нема руху. Я більше драйву. Мужчини, давайте. Давайте, давайте. І знімайте то все на відео і кладіть на YouTube. Нашим хлопцям поможемо звідси енергією. Накачаємо зараз повітря. І воно все піде туди. В Україну. I'm running to fly. Українці, ви всі на фронті! Раз, два, три! Hey! У нас спойна війна, ми воюємо за Україну і мир! Hey! Не чую, не чую. Раз, два, три! Hey! То вже краще. Раз, два, три! Hey! Ще краще. Раз, два, три! You have put my heart on fire and it makes me go in bed. Na-na-na-na-na-na-na-na. Na-na-na-na-na-na-na-na. Все, що ми хочемо. Але нині я маю такі, знаєте, як амбіцію українки. Я хочу, би всі в світі завжди бачили. Всюди, де збираються українці, є щось особливе. Є така енергія, яка чистить не тільки все, що там погане назбиралося від Soviet Union, а ще все в світі ми готові почистити. Знаєте, від чого? Від брехні, від пропаганди. Ну, корупція то таке, знаєте, то ще не найгірше виявилось. Так, ви собі уявляєте. Від брехні. Від що? Підказуйте. Від брехні, від пропаганди,
Знаєте, від чого я вам скажу? Коли точно, ну то таке, так. То за нього багато говорити не треба, йому багато честі. Я вам хочу сказати, що я бачила. Політики вибирають гроші. Так не можна. Нехай вибирають людські речі, людське життя. Українці гинуть кожну хвилину, кожен день. Не можна гроші рахувати в той момент. Тому політики мають сказати, ми або за бабки, або за мир. Іншого варіанту нема. Я вам зараз файну пісню подарую, а ви мені подаруйте свій драйв. Добре? Це дуже відома пісня. Помагайте мені. Дуже прості рухи. Раз, два, три. Раз, два, три. Тече вода, тече бистра, а куди не знає. Поміж гори світ широкий тече, не вертає. Ой, вода, вода, грай, грай для нас, грай. Планом всі жваві, ти не зупиняй. За красну пісню на всі голоси. Рано жечика ми можемо робити також. Струни і дає тобі кожна весна. Дзвінки старує їм осі ясна. А ми зіграй на струнах тобі. Рано лейна ми зіграй. Чи зайдемо чисту воду? Співай, ану, бум, давай, от таку тональність, ту останню. Давай, бум, грай щось, грай скоренько, бум. Ой, вода, вода, грай, грай для нас, грай. Ні, чекай, Василь, я і ваш диригент, я по професії диригент, чекайте. Я взяла паличку, таку буду диригувала, така на понтах, чекайте. Де мої понти, от? Ану, три, чотири. Я вас навчу. Ми візьмемо повільніший темп і будемо співати хором. Але так, як ніде ніхто в світі не співають лише українці. Без Василька. Ой, вода, вода, грай, грай для нас, грай. А чи я жінок чую більше, ніж чоловіків? На всі голоси. Так, жінкам 5 з плюсом, 10 з плюсом, а мужчини тільки певно співають пісню про Путін. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Путін! Я хочу, щоб ви мали і таку емоцію. Я між вами, я вас слухаю тільки. Тільки от все, що ви говорите, я таке зразу хочу робити. Але
але наші бажання співпадають повністю. Ото я чую, щось таке особливе зароджується. Мені вас всіх треба туди, трохи на схід, добре? Поїдемо, закриємо кордони України. Скажемо, Путін, чав-чав. Поїхали. Зіркали вітер, заплету їх у вінок, будуть в мене квіти. Кажуть, земля без крил, а вона жила. Кажуть, що гори пив, а вони співа. Кажуть, шкодуй себе, а я просто небо тиша і спокій всім. А мені не треба. Якщо хтось не має здоров'я зі мною стрибати, то не українець. Хто не скаче той? Хто не скаче той? Я зараз побачу, зараз буде приспів. Цілий всесвіт полум'ям очей. Гей, гей! Гей, гей! За весною літо, за зіркавий вітер, заплету їх у вінок, будуть в мене квіти. Кажуть, мільйони сонь, а воно одне. Кажуть, безвежна ніч, а вона мене. Кажуть, любов – це сон, не шукай даремно. Кажуть, її нема, але все. Можливо, світ змінити так. Подивіться на ту половину. Дивіться, вони вже визволили Україну. Вони вже святкують перемогу. Там вже незалежна Україна, бачите? Два, три, чотири. Гей, гей! Гей! За весною літо, за зірками вітер, заплету їх у вінок, будуть мене. Ну так окачаємо руками. Вліво. У нас була така мобілізація на Майдані. І всі це робили. І чоловіки, і жінки. Всі разом. Часи вітри, наче зірка знала. За весною літо, за зірками вітер, заплетує хвилина, будуть квіти. За зірками буде вітер, заплетує хвилина. Що мені дуже треба. Розгортайте той прапор і ще його підсвітіть, би всі хто зняв. Люди, знімайте то все на YouTube. І ми віддаємо, що ми сьогодні? Віддаємо всю енергію нашим хлопцям, які там воюють і виборюють Україну. Я вам хочу сказати, що іноді хлопці не мають навіть толкової зброї. Іноді вони навіть не знають, що довкола робиться. Ну, маємо таке, що маємо. Але відвага хлопців їх не стримати. Я проважала одних хлопців, які їхали туди на фронт. І я дивилась їм в очі. І вони сказали: Руслана, будь спокійна, спи спокійно. Вони сюди не потраплять ніколи. Тому я хочу, щоб ви той прапор так тримали, як не знаю, найцінніше, що маємо взагалі в житті. Робимо тут зараз таку Україну, яка би нам хотілася всім прямо зараз і назавжди. Тому я так хочу, щоб ви мали емоції. Ану? Що би ви хотіли зараз, швидке чи повільне? Ну, співайте, давайте. Путін! Ну, як не нагодом людей стримати, як люди хочуть? Чекайте, добре. Давай ту пісню. Але зі мною. Добре, там буде інакше. Ла-лай-на-на-на. Ла-лай-на-на-на.
La na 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 na. La na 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 na. La na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Hey ra. Na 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 na. Але робимо таке, давайте, може тако. І всі таку роблять. Вовчика такого маленького. І робимо тако. На-най-на-на-на. На-най-на-на-на. На-най-на-на-най-на. На-най-на-на-на. Готові всі до такого файного драйву? Отак, як ви співаєте Путін і тра-ла-ла, то саме далі, добре? Приготувались? На-най-на-на-на. На-най-на-на-на. На най на най на най на най на най качаем качаем на най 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 на You make me angry, you drive me crazy. The more I care for you, the more I'm over. Можна ручку поміняти. You make me feel pain, you make me love in vain. The more I get, ви втомились тут вже? I won't be back, don't wait for me. На най на на, hey, this is it now. Hey, this is it, I'm on the track. От там амазоночка така, її познімайте. О! На-най-на-на-на. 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 Єй! На-най-на-на-на. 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 If you can know me, think you can control me. Бачу, всі такі розхлябані. Я вас на фронт не візьму. Зі мною на фронт поїду тільки найбільш витривалі. Хто їде зі мною на фронт? Ану? Раз, два, три. I won't be back. Don't wait for me. На-на-на-на. Hey, this is it now. Hey, this is it. I'm on the track. Don't look for me. Я вас вдень бачила, всі такі були веселі, гарні. Заряжаємо себе! На-най-на-на-на. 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 When my heart is aching, I dance with the rules. I'm not gonna try to mess with my rules. When my heart is breaking, I dance with the rules. La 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 la, la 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 la. Де мої вовчики? Не бачу. Де моя армія? Де армія? Де українська повстанська армія? La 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 la. Na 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 na, na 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 na. Hey, go ahead, dance my moves. Hey, go ahead, dance with me. Hey, go ahead, dance my moves. Hey, go wild, dance with me. Ukraine. Save Ukraine.
Save Ukraine! Save Ukraine! Я вам дуже дякую, бо я ці слова зараз візьму. Приїду туди до наших і скажу, всі, хто тут був, всі сказали, все зробимо, тільки щоб Україну нам зберегли. Ми самі, не політики, не дядя Вася, як говорять, не хтось, а Господь Бог і ми. І будемо молитися дуже щиро і дуже чисто, тому що тільки ми молитвою, вірою в Бога. Бог є з Україною, і я це знаю. Я знаю, що так, як ми чисто молимося, такої немає більше енергії. Василько, зіграй мені. Зараз буде. Ніч нас дивує зірками. Шукає свою вічного щастя немає. А знаєте що? Я вам скажу, як я просила іноді на Майдані людей братися тако за руки чи класти на плечі, спершу так на мене дивно дивилися. Але коли в нас був штурм на Майдан, і коли чоловіки робили таку лаву, от тоді вони згадали наші тренінги. То якщо ви хочете взятися за руки і покласти на плечі один одному, то буде не зле, бо це буде так, як це ми робили на Майдані. А ну ще раз, Василько. Ніч нас дивує зірками, кожен шукає свою вічного щастя немає. Блукає, а хтось, я так хочу, згадає про сонце майбутнє своє. Де він іде, де мій світанок, де сонце зійде. Я трави буду долати мости, в небі світанку всі бари, хтось не побачить, а хтось, я так хочу, згадає про сонце майбутнє своє. Сонце зійде, на-най-на-най-най-на, де мій прийде, і розповість мені відповіде, на-най-на-най-най-на, де він мій. Я не здамся без бою, yeah! Я не здамся без бою, я не здамся без бою. А я маю до вас іншу мелодія та сама, але слова інші. Би тільки Вакарчук мені щось не сказав на то. Я готовий до бою, я до бою, yeah! Я готовий до бою, я готовий до бою, yeah!
сил. От все, що я роблю, ви зі мною, добре? Приготувались? А тепер вільно! Знаю я, на долі її кохання нема. Знаю я, тільки в горах, де знайти джерело, що спитати вогня. Знаю я, знаю, що буде, і знаю, що ні, най це знання не зашкодить мені. Стежка у горі тікає моя, там буде сонце, і там буду я. Знаю я, гей, нана, гей, знаю, що буде, і знаю, що ні, най це знання не зашкодить мені. Стежка у горі тікає моя, там буде сонце, і там буду я.
знаю, продам ні давнини. Були танці, були крики, не було причини. Ай, заграй музиченьку, найби подивили, як би штири і Храмштайни на один зложили. Ля-ля, давай більше махай прапором. О, вище, вище, іще вище. Навчися, доню, махати прапором так догори. Високо, високо. Не хитай, танцюй рівненько. Ця мелодія проста. Будем! А на Еві і на Греві най не заводімся. А як будеш музиченьку, то мене чіпляти. Забереш ти свої танки, та й підеш до сраки! Щоб ніхто не стояв, щоб нарі не сміявся, щоб всі не бояв, щоб танці не скичали, щоб всі не стули, а їх зійде зірка рано, то їм всі поснули. Мені треба дуже скоро, щоб вони навели порядок в Україні, а потім вернуться. Хлопці, скільки нам треба чесним навести порядок? Правда, тиждень максимум. То вони щось нам голову морочать, що їм не виходить. Ну, нормальних мужиків треба, тоді все вийде, ні? А ну, дай мені якийсь акорд гарний. Та що нами? Чекайте. Ой, чий то кінь стоїть, що сива гривонька сподобалась мені, сподобалась мені. Дівчинонька, сподобалась. Та я дівчинонька горіла сосна палала, горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Як парень
вінокетця. Чечері, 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 розчеши ми кучері, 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 розчеши ми кучері, кучері, кучері. Якби тобі чесала, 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 якби мати не знала, не знала, не знала, якби мати не знала, не знала, не знала, мати буде дивити, дивити, дивити. Ганьба ти ганьбити, я вся буду ганьбити. Розпрягайте, хлопці, коні. Маруся, Калина, дівчина. Маруся, Калина, дівчина. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні файно. Васильку, давай. Там, де гори полонини, де стрімкі потоки ріки, де смарічок ген розмай. Б'ється пісня на простори, сильна війна, наче море, про мій милий рідний край. І осиню дай, понад горами війни пісня ця. Шай туда. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, рідна матінка моя земля. Bye.
люди добрі, завжди будем раді вам. Я вас дуже прошу, кидайте все, беріть квітки і їдьте до нас. Ми без вас там ніч не зробимо. Помагайте нам трошки, будьте з нами. Ми вас дуже потребуємо. Це слова від серця, чесно. І всі просили передати. Руслана, скажи всім там, що ми ждемо в Україну. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля. Шай крута, край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ви змучилися тут трошки? Ні? Я хочу бачити якесь сяйво, сяйво, сяйво робом. Квітки. Я вас вже забираю в Україну. Все. Вирішено. То вже від вас не залежить. Всі скоро зібрали валізи, поїхали. Я не жартую. Я взагалі не жартую. Ніколи. Путін! Українці ніколи не жартують. І, до речі, я перепрошую, якщо, може, є старші люди, які трошки нервуються з цього приводу. Ви мусите розуміти, що така напруга вже склалася, що не раз хочеться і крикнути. Розумієте? Так, пуйло. Ми йому дамо Україну. Ми ще прийдемо, Москву заберемо. Назад. Моє. Гей, гей, закохаєш
ховаєшся, як моя Руслана. Не питай мене, шиверні дідана, чи любов мене, шиверні дідана. Гувати буде, ей, кохана легенечка, бой не забуду. Як зійшов місяць, ясне сонце не чекала, покохала, заблукала. Ой, кулава зозулечка, правду говорила, нам на біду кохання, а як сонце вітер збудить, повесе на крила, збудеться серце моє. Не сховаєшся, не питай мене, чи любов мене. Гей-гей, закохаєшся, чи гірні дана. Не сховаєшся, як моя Руслана. Не питай мене, чи гірні дана, чи любов мене, чи гірні. Гей-гей, ой, кувала до зулечка, збудила моє сердечко. Ой, кого дай співала, нам кохання бувало. Вчилися. Забули вже. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! А тепер всім жінкам чоловіки подарують свої сердечки. Приготувалися, дорогенькі чоловіки, для всіх гарних дівчаток, чічок, амазоночок. 3-4. Сердечки. А тепер жіночки, дівчатка, чоловікам дарують свої 3-4. Сердечки. А тепер всі-всі разом, і чоловіки, і жінки, і дівчата, і маленькі, і великі, всі, і дорослі Україні даруємо всі сердечки. 3-4. Сердечки. І один одному. 3-4. Сердечки. Я не знаю, що я можу вам більше подарувати, ніж мою музику, танці, моє серце. Вже більше не буває. Але все це я сьогодні вам віддала до останньої каплі. Будьте щасливі! І ще багато гарних буде тут речей і музикантів, і артистів, що заслуговують найбільші ваші оплески, ніж для мене. Але найбільшу енергію залишайте для України. Oh!
ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші ворженьки, як роса на сонці. Запанує мій, ми, браття, у своїй сторонці. Душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дайте якогось гарного оператора, дорогенька. Треба скоро оператора, вже, негайно. Ось сюди на сцену. Сюди якогось, дайте сюди, хлопця, що має камеру, або хто має камеру. Ходіть сюди. Ходіть, ще раз складем ту клятву і все, і я буду спокійно на ній спати. А може і не буду. Так о, я хочу для себе це зробити. Як вам подобається, то ми ще раз таке зробимо. Все, тако, а це відео? Так. Але ти фоткай добре. Маєш відео? Ходи сюди. Все, зніми то. Я дуже хочу то для себе зняти. Отаке. Готова? Ну, давай скоренько. Чекають люди, ну. Не дай Господи, люди чекають. Все, приготувались. Пам'ятаєте те, що ми те, що ми на початку робили таке? Я українець. Я українець. Готовий до бою. Готовий до бою. Нічого дорожчого не маю. Ніж моя Україна. І я прошу Бога. Збережи Україну. За Україну мир і спокій. Save Ukraine. Save Ukraine. Save Ukraine. Save Ukraine. Ті всі слова щирі були для вас, мої брати і сестри. Я завжди лишаюся між вами і ніколи не їду. Бо для мене Союзівка це вже якась, не знаю, ну, це вже моє щось дуже-дуже рідне, як до баби на село приїхати. Шановні гості, хвилиночку вайс. Шановні гості, хвилиночку. Руслана, наша відома співачка, як приїжджала до нас, ми тішилися її співом і раділи. У хвилиночку. Ви хвилиночку, уваги, люди добрі, та заспокойтеся, на хвилиночку. Ми хочемо вшанувати цю чудову людину, то дайте нам нагоду. Ми всі знали Руслану як співачку, як дуже популярну в нас. Ми її полюбили від першого разу, як вона на Союзівці співала. Але як повстало повстання в Україні в листопаді минулого року, то ми побачили другу Світлану, активістку, дійсно щиру, душевну українку. І тому ми хотіли би сьогодні її нагородити грамотою незламної волі. І Степан Кучерай, наш президент, доручить їй. Ви маєте мікрофон. Грамота незламної волі нагороджується Руслана Ружечко за її мужність, сміливість і відвагу
святій боротьбі за гідність, свободу. Український народний союз. Гратулюю. Ці люди дуже багато роблять для України. Я би хотіла, щоб ви подякували цим. Ну, це унікальні люди. Я прошу, поплескайте, бо те, що робить цю зірку для всіх нас, вона нас збирає докупи всіх. Нічого немає важливішого того, щоб ми, українці, трималися зараз разом. Але я вам хочу сказати, в мене є така скринька на Майдані. До речі, я з Майдану ще не пішла, щоб ви знали. І ще невідомо, чи піду. Я вам хочу до кінця однозначно. У мене Майдан назавжди, не знаю, як для кого. І я то віднесу туди, бо в мене всі такі гарні речі стоять там, зберігаються на Майдані. І вони нікуди не діваються, повірте. І вони там будуть зберігатися завжди. А як ви всі приїдете ще на Майдан до нас туди, і ми там побудемо разом, я вам буду безмежно вдячна. Той Майдан, він залишився. І він буде завжди в наших серцях. Слава вам, слава Україні! Another round of applause for Ruslana!